У Рівному прямо під час несення служби застрелився поліцейський. Сталося все вранці о 4-й годині у рівненському відділку поліції. Він відпочивав, після того, як він відпочив, наступила його зміна, скажімо так, він вийшов, привів себе в порядок, відійшов і в цей час пролунав постріл. Загиблий старший лейтенант вистрілив собі у скроню з табельної зброї. У поліції кажуть, що поки не знають, з яких причин чоловік міг вкоротити собі віку. Розглядають усі можливі варіанти. Зараз перевіряють мобільний телефон і комп'ютер, особисті речі загиблого. У чоловіка залишилася дружина та двоє дітей. Державне бюро розслідувань також проводить перевірку.